Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас останні матчі третього дивізіону цього сезону, але їх взагалі залишилось два. Це 9-й матч, але якщо ми не виграємо, то все, сезон закінчується, тому ми спробуємо все-таки перемогти. У нас склад не змінився. А грає проти нас АПЛ з інформом Дехеа, з інформом Террі, Азар, Коста, Куадрадо, Даніло, до речі, є. Даніло, він там не дуже вписується, але він там є. Може через наш правий фланг, через наш лівий фланг треба йти, там де у нього Даніло. Побачимо. Давайте спробуємо так само спокійно зіграти, як і в попередньому матчі, але головне, щоб не було ось такого, як і почалось. Але все одно, треба тримати себе в руках, треба бути спокійним в будь-якій ситуації. Тому навіть при таких пасах треба бути позитивним і оптимістом. Значить, так треба було для Клайна, щоб він так віддав передачу, а так Неймару треба. О, буде швидкий матч. Неймовірні швидкості будуть показані сьогодні. Азар. Клайн молодець, супер, забрав як просто у якоїсь першокласниці. Неймар. Ой-ой-ой, звичайно, зовсім не такий удар, як Неймар бив в FIFA 14. От в FIFA 14 Неймар з підкруткою бив дуже класно. Особливо, коли вже трошки розвинувся в кар'єрі. Ну, тоді було круто. А тут... тут у нього удару взагалі таке враження, що немає. Куадрадо. Надурив, надурив. Пас, Смолінг. І тепер вийти гарно в атаку. Куадрадо, прокидай! Вау! Неймовірно, Куадрадо не бореться корпусом. Та і скільки можна? От відібрав Куадрадо, у нього забрали. Відібрав Куадрадо, у нього забрали. От постійно якось в цій атаці було так. Ну, зовсім не Смолінга я тут чекав. Тому будемо так. Суарез, удар! Ну і чим же прикриють гравці суперника м'яч? Звичайно ж, п'ятою точкою. Яя Туре, Дієго Коста. Я думав, що це буде Ліга BBVA. Все-таки у нього і перша, і друга форма Атлетіко Мадрид. Але, бачите, АПЛ. АПЛ. Так, ну що, викинемо отак. Рафінія. І, ну, просто ви бачите, як картинка загальмовується, тому і я не зміг змійкою пройти. Показати дриблінг Ді Марії. Ну от, я покликав гравця. І прийшов чомусь аж Суарес в центр поля. Дуже нелогічно. Дуже нелогічно. Тепер він півгодини буде рухатись знову в напад. Ді Марія. От бачите, Ді Марія на вістрі стає. Коста. Забираємо у нього м'яч. Рафінія. Не точно, але Руні. Руні. О, не туди, але добре, що збили його. З пасами біда, біда. Останні сезони. Навіть не знаю, вже по-різному пробую. І мілкий пас. Взагалі без ризикованих пасів. І все одно не допомагає. Просто не допомагає. Суарес. Головне зараз не обрізатись Суарезом. Ну і Ді Марія в офсайді. От не знаю, от бачив різні ігри я, справжні, звичайно, різних дітей, дорослих, як вони футбол грають, і чомусь вони не лізуть так в офсайд. От тільки у дворі, там де коли офсайду ніхто не фіксував, а там так, стоять біля воріт тупо і все. А от коли є якийсь арбітр, то навіть діти не лізуть так в офсайд, як
Це робить Ді Марія, як це робить Агуеро особливо любить. Чомусь такого немає в справжньому житті, навіть у, на такому, на примітивному рівні, якщо брати той же дитячий якийсь футбол там між школами, коли якісь арбітри хоча б існують. А в професійному футболі, у віртуальному, EA десь бачить, що все-таки Ді Марія просто бере і забігає в офсайд. І стоїть там. Ді Марія. І отут є шанс для Куадрадо. Куадрадо зараз буде гальмувати, мабуть, так? Філіппе Луїс, поки ми зробили фінт, він встиг двічі махнути ногою і другий раз вийшов вдалим. А ми ось забули, що можна навіть прокидати м'яч. Бо Азар прокинув і якраз Руні в підкаті збив Азара, а не вибив м'яч. Жовта картка для Вейна Руні. І дуже якось ранувато. Все-таки наш центральний опорний півзахисник здобув собі жовту картку, треба вибити. Краще подалі вибити, а тепер набігати на Яя Туре, а тепер набігати ще на одного гравця. І краще збити. І чомусь Неймар піднімається, а не підбігає Ді Марія. Куадрадо! Куадрадо! І що таке? Чому завис? Завис Куадрадо, просто завис. Неймар. Відпустив м'яч і зупинився. Щоб не натискав. Дива продовжуються. І нам головне зробити диво, виграти ще два матчі. Нічия нас не влаштовує. Азар. Азар буде навішувати чи проходити? Проходить Азар. Удар в ближній кут. Ну, при такому важко взагалі грати і в нападі, і в захисті. Звичайно, маневреніший Азар, цим він і скористався. Смолінг дуже-дуже важкий. Треба було на нього якось набігати. Ну, це вже треба було, розумієте? Треба було. Не можна давати шансу просто розвертатись. Треба одразу набігати і зносити. А ми хочемо чисто забрати, і це нас... Це дає нам великий мінус. Бо такий маневрений, як Азар, спокійно обходить Смолінга. А от зараз гальмує, і Суарес нікуди не пройде. Або пройде ось так, і це... Я б не сказав, що це гра корпусу. Це якийсь силовий прийом в хокейному стилі. Так не грають люди в нормальний футбол. Поборотися, поштовхатися можна плечима, але просто брати і в гравця просто грати так не можна все-таки. І, як завжди, передача йде не туди. Як бачили, Ді Марія відкривався краще, ніж Суарес. Тому треба було на нього давати, і туди і хотілося дати. Але комп'ютер вирішив, що не варто. Не варто, краще Суарес, він же нападаючий. Він же отак от дає паси. Посильний. Смолінг. Ну подивіться, м'яч катається, ніби вони не їдять. От просто у них якесь голодування, і у них сил не вистачає просто. І валять. Зате один одного валити у них вистачає сил. Це ж цирк. Це ж не футбол. Це не симулятор футболу. Це симулятор дуже гарного цирку. Тільки не вистачає круглої арени, слонів, там, левів якихось. І все. Клоуни є. Клоуни на арені вже давно. Вже 10-й сезон, мабуть. 1-0, а треба забивати як мінімум двічі, щоб ще одну серію провести в цьому сезоні. Але як же ж ти проведеш, якщо подивіться, як гарно і все гладенько йде. Знову ми повертаємось до цього, на жаль. Ну і от отак треба грати. Отак треба грати в захисті. Ну то й що, червона картка?
Ну то й що, але я не пройшов на ударну позицію. А, зате у Смолінга немає жодної картки. Але, до речі, це друга жовта для компанії була. Тобто, Смолінг зараз без картки, але я програю, і програю 1-0. Мені треба забивати обов'язково, але при отакому, при таких гальмах розрахувати силу і нормально пробити це. Це дуже важко, зараз хтось повиходить. Ну, зараз він реагує на червону картку, звичайно. Краще б Смолінг заробив жовту і був би рахунок 0-0, звичайно. А так, ми стараємось чисто грати, не завжди виходить. Не завжди виходить, і зараз ми програємо, і нам треба ва-банк просто йти майже. Звичайно, ще та поатакуємо десь до 70-ї хвилини. Так, а потім будемо вже йти в ва-банк. Матьо виходить замість Квадрадо. Ну, Матьо це гарний захисник. Дуже гарний захисник в FIFA. Суарес. Не проскочу. Бо він, от, подивіться, як він ламає нам атаки. Молодець, от молодець. От, тут все чітко, правильно він робить. Навіщо ці чисті відбори? Кому вони прийняли? Так, це красиво. Чисто відібрати м'яч, це красиво, але яка може бути краса, коли можеш залишитись знову в цьому дивізіоні 1-1? Ді Марія, взяв м'яч. Взяв м'яч, Ді Марія. Ясно, ти не візьмеш уже м'яч. Ну, добре. 1-1, невже Ді Марія забив? Супер! Наші підписники, вас вітаю. Дехеа навіть не рипнувся. А, у нас уже суператака стоїть. Отак от. Ну і подивіться. Невже ми зараз собі загнемо все? Невже ми зараз загнемо собі все через те, що він просто пробіжить Азару? Кликав я на допомогу комп'ютера. Сам перекривав зону. Але треба було... От, бачите, Смолінгом я перекриваю зону, але ж Смолінг стрибав, як дурний. І тепер знову два м'ячі нам треба забивати. Ну, як так? Дуже багато сил забирає те, що... Психологічних сил. Забирає те, що ти стараєшся і забиваєш такий трудовий гол. Такий трудовий гол ти забиваєш, а потім він розігрує, натискає пришвидшення і забиває гол тобі. У відповідь. Не можна сказати, що він не старається. Він просто задрючив цю функцію бігати і все. І тепер він молодець. Так, треба когось покликати. Ось є Суарес. Ось є Суарес. І цим все сказано. Але Руні не хоче давати на Суареса. Квадрадо просто біжить з такою швидкістю відкриватися, ніби він в центрі поля, а у нас дуже крута контратака. Та ні, він вже встиг зайти. Він вже встиг зайти. Боковий. Ну що ж ти? 60-та хвилина. Чи допоможе нам Волкот сьогодні? Побачу. Головне не пропустити ще один. Ну що це відбувається? Ну невже це просто... Ну це запам'ятовує. Із-за того, що воно затримка є шалена. Я натискаю вже на іншого гравця. Воно все ще думає, що це для того. Шкода. Шкода, що такий важливий матч проходить в таких умовах. В таких важких умовах і у нас... Час вже випускати Волкота. Час випускати Волкота. Звичайно, не дуже хочеться Суареза міняти. Але я думаю, що Суарез нехай зіграє Цапа. І Міральяса я ще випущу. От так от. Неймовірна заміна, звичайно. Міральяс може не заграти. Хоча ні, давайте Коутіньо все-таки. Все, поки що дві. Я ж думаю, не зарахували, як за три заміни. Бо зараз Міраліас вийде і зайде одразу. Таких ще не було глюків. У нього Артуро Відаль та Луїс Густаво, тобто ясно.
Ясно, що він буде робити. Він на утриманні рахунку буде грати. А ми постараємось забити двічі. Коутіньо. Ну, я не знаю, як ми постараємось. Якщо ми мало що бачимо. Ну подивіться, ну це ж вже давно я натиснув. Я не можу вже змінити, бо... Ой-ой-ой-ой-ой, всі розбігаються, не переключається Клайн. Суарес вибиває, вибиває кудись не туди. Даніло. Кліше. В свого обличчя. Жах, жах. Зовсім все не по грі. Руні. Це пас на Коутіньо, як ви зрозуміли. І дивіться, як він виносить нашого Волкота, але тут відкривається Суарес. Суарес, удар! Дехе! І, та давай, та що? Що це за удар? Що це за удар? І тепер Руні ще. І Волкот! Дехе, подивіться, і він випустив м'яч. Та що це за клоунада така і непруха? Ну, невезіння просто шалене в цьому сезоні. Не знаю, може це мені так здається, але я дуже багато бачу таких штук. Ну подивіться, скільки моментів, класно. Гальмує, супер. Так вчасно завжди. Коутінь. Ну давайте, хлопці, може побігаємо трошки. Може побігаємо. Підняв. Можна було не піднімати. Пас. Суарес, Суарес, прокинься, будь ласка, Суарес. Ну якраз саме час вставати. Простріл, Суарес, удар, пенальті, пенальті став. Ого, немає пенальті, перекинуло того Суареса двічі, але пенальті немає. Арбітер, просто браво, просто браво. Ех, погано так завершувати сезон. Шкода, не поборолись ми за вихід. Не поборолись ми за вихід. Просто от українське слово нісенітниця, але воно сюди не підходить. Це бред. Це реальний бред. Бо по-іншому я це назвати не можу. Щойно він не ставить пенальті, з наступної атаки мені навішують і головою забивають його. І при цьому ще цілий матч воно гальмує. Це бред. От реально. От тут можна використати це слово. Це от... І ще раз повторю, це повний бред. А не футбол, від якого ти можеш отримати задоволення. Ну що, не можемо ми зловити не Неймара, а Азара. Він нормально рухається собі. Але він ловить нашого Квадрадо легко. Ну, 3 голи за 4 хвилини, це ж розумієте, робив я таке, робив. Чесно кажу, є у мене навіть десь, по-моєму, запис. 88, 89, 90 я забивав Волкотом. І вигравав фінал якоїсь кубку, але це не той випадок, це зовсім не той випадок, коли таке відбудеться. Удар. Удар. 80... Ні, це вже 90 хвилина. Треба, щоб він 5 хвилин додав, і ми одразу зараз перехопили, і... Ну, це неймовірно, розумієте ж самі. Якби було 2-1, і зараз 2-2 стало, о, тоді б можливо щось. Але я думаю, зараз Азар пройде і заб'є нам четвертого. Дивіться, він тупо тягне, бачите? Час вже йде. Час вже йде. Ну, це... Це низько. Це низько. Я б не тягнув, я б пасувався, так, я б тримав м'яч, але не тягнув би таким чином час. Це просто низько. І недостойно, недостойно виграє наш суперник. Йому пощастило. Отак би тримав м'яч, я б зрозумів. А так, стояти в центрі поля і щось там, секунди якісь вигравати, ну це... Отак би пасувався, чого ж зразу не розіграв і не пасувався. Ну і ми завершуємо цей сезон знову в третьому дивізіоні. Подумаю я, чи третій захід
Третій захід в третій дивізіон. Записувати, не знаю. Може, буду грати за кадром. Позаписую голи, які заб'ю. Побачу. Побачу. Це дуже неприємно на таке дивитись. Так, це старання, неймовірні старання. Хто сумнівається в цьому, то що ж тут зробиш? Але я стараюсь як можу, але інколи, бачите, інколи щось заважає. 12 ударів, 8 в ствір, 2 голи, 4 удари, 4 в ствір, 3 голи. Справедливість на вищому рівні. 13 очок, знову, по-моєму, 13 очок. І ми завершуємо. Що? І Азар такий дивиться, як тролінг. Азар якраз і каже, що відмінно, ви зберегли місце в цьому дивізіоні. Добре. На цьому будемо закінчувати цей сезон. Давайте відкриємо один пак. Давайте відкриємо один пак. Ну так просто. А раптом. За 15 тисяч. Відкриваємо. Ми цього заслужили. Так, ми не виграли, ми не вийшли до другого дивізіону, але своєю грою, я думаю, я заслужив цей пак. І я заслужив Дані, я заслужив Егделя, Домінгеса, Бруму, Бокетті, Фатау, купу контрактів, жодної фізформи команди. Ну, що ж тут зробиш? Така у нас удача в цьому сезоні. На жаль, так, нам випадав Куртуа. Але Куртуа 17 тисяч, якщо це називати удачею, то це дуже, дуже печально все. Добре. Звичайно, ми розбиті. З цим я вирішу вже потім. Давайте відправимо це в список продажу, мабуть, все. Так. Список продажу, все там, сидіть собі. Так, отак от все, отуди. Давай. Сасуоло, чудово, якраз в тему значок Сасуоло нам. Ну і все, на жаль, ми завершуємо так цей дивізіон. Хотілося, ну цей сезон саме. Хотілося все-таки якось останню таку серію, останній матч, боротьба за другий дивізіон, такий шанс, але не вийшло, зробили все, що могли. Побачимо, може вже зустрінемось в другому дивізіоні, може зустрінемось ще раз в третьому. Якщо я буду за кадром грати, я думаю, голи ви побачите з цього дивізіону. Побачимо. Я ще подумаю. Буде час на роздуми. Може якесь оновлення ще буде FIFA. Я так завжди їх чекаю. З нетерпінням у мене. От як оновлення FIFA, я одразу обвожу цей день червоним маркером. Це для мене свято. Але, ну що. Звичайно, всі засмучені, ви, мабуть, теж відчуваєте те, що я розбитий. На жаль, 10 сезонів, 7 титулів. Статистика така, що ми знову підвищили собі пропущені голи в середньому за матч. От так от. А колись я казав, що хочу вивести цю статистику на менше голу за гру. Але ця статистика все росте і росте. На жаль, володіємо ми м'ячем, як і раніше, більше. І по статистиці, бачите, навіть останній матч ми пробили більше, ми атакували більше, але у нього є Азар, у нас захисники не вміють його прикривати. Шкода, все, давайте закінчувати, а то зараз аж заплачемо. З вами був Дені 3D весь цей сезон, я старався, і якщо ви підтримуєте наші старання, нашу команду, яку може якось вдосконалимо, побачимо, то підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте і запрошуйте друзів та знайомих. З більшою підтримкою буде і краща гра, я надіюсь. І не забувайте про спільноту в ВК. З вами був Дені 3D, на все добре.